Налаштування цифрового супутникового приймача СРТ-7602. Перше – включення приймача. Спочатку відбувається завантаження приймача та з'являється на екрані лого Viasat. Після цього стартує функціонал майстра першого налаштування. В першому вікні буде запропоновано вибрати мову інтерфейсу. Після цього в автоматичному режимі розпочнеться тестування та визначення параметрів налаштувань супутників. Зачекайте кілька хвилин, доки цей процес завершиться і завантажиться список каналів Viasat. Після цього на екрані з'явиться повідомлення «Цей канал не входить до обраного вами пакету або заблокований за несплату». Для перегляду каналів активуйте послугу Viasat, зателефонувавши до центру інформаційної підтримки за телефонами, які ви бачите на екрані. Якщо майстру першого налаштування не вдалося автоматично визначити всі супутники, то на екрані з'явиться одне з двох повідомлень. Ваша супутникова антена потребує налаштувань, деякі канали можуть бути недоступні для перегляду. Зверніться до вашого майстра. Це означає, що деякі супутники не налаштувались автоматично. Рекомендується активувати послугу Viasat, зателефонувавши до центру інформаційної підтримки. Потім в ручному режимі налаштувати незнайдені супутники. Якщо ви бачите повідомлення «Не вдалося знайти базовий транспондер», будь ласка, виконайте налаштування LNB вручну. В цьому випадку дивіться інструкцію з налаштування тюнера Viasat СРТ-7600 УТБ з 3 до 4 хвилини. Якщо на жодному з портів не вдалося зафіксувати сигнал, рекомендуємо звернутися до майстра.